Лідери країн ЄС провели у неділю міні-саміт на тему біженців з Сирії та інших уражених конфліктами країн, які продовжують у великій кількості прибувати у Європу. У Брюсселі обговорюють можливість сповільнити потік мігрантів, які йдуть через балканські країни в ЄС, посиливши пункти пропусків на кордонах та по-іншому розподіляти допомогу. З початку року в ЄС офіційно прибуло майже 700 тисяч біженців. Загалом в Європі за останні роки отримали притулок понад 20 мільйонів біженців. Ізраїль та Йорданія домовилися про комплекс кроків, спрямованих на припинення насильства між Ізраїлем та палестинцями, заявив держсекретар США Джон Керрі за підсумками переговорів з лідерами у регіоні. Після кількох тижнів насильства загинуло 10 ізраїльтян та 50 палестинців. Для зупинки провокацій уряд Нетаньяху оголосив про встановлення постійної системи відеоспостереження на Храмовій горі у Єрусалимі, місці, яке вважають священним іудеї і мусульмани. Про відновлення мирних переговорів з подальшим створенням палестинської держави не йдеться. Синод католицької церкви пом'якшив ставлення до віруючих, які розривають шлюб та одружуються вдруге. Такі питання мусять вирішуватися в індивідуальному порядку, вирішив синод, який три тижні радився у Ватикані. Папа Римський Франциск розкритикував позицію консервативного крила католиків. Понтифік вважає, що церква має не судити і відштовхувати, а проповідувати милосердя і бути відкритою до людей. При цьому католицька церква і надалі не сприймає гомосексуальні шлюби. Поляки у неділю обирали новий парламент. Відповідно до останніх перед голосуванням опитувань, лідирувала партія на чолі з Ярославом Качинським «Право і справедливість», яку вважають соціально консервативною та дещо скептично налаштованою до Європи. Качинський обіцяв збільшити соціальну допомогу бідним верствам населення. Центристська партія «Громадянська платформа» чинної прем'єрки Еви Копач, яка урядувала останні 8 років, втрачає лідерські позиції. Жодна з партій, відповідно до опитувань, не набирає достатньо підтримки для одноосібного формування більшості. Президентська виборча кампанія у США набирає обертів. За трохи більше ніж 2 місяці до перших праймериз у демократів виокремилися чіткі лідери – Гіларі Клінтон та Берні Сандерс. Ці вихідні вони провели у ключовому штаті Айова. Клінтон заручилася підтримкою поп-зірки Кеті Перрі та свого чоловіка Біла, які переконували, що Білий Дім повинен нарешті прийняти жінку не лише у якості першої леді, але першого президента. Берні Сандерс, популярність якого стрімко росте, чи не вперше різко розкритикував Клінтон. Його кампанія збирає рекордні суми грошей від звичайних американців. У республіканців, де все ще балотується понад 10 кандидатів, лідерство зберігають бізнесмен Дональд Трамп та лікар Бен Карсон. Популярний серед верхівки партії Джеб Буш опустився на 5-те місце. Залишки урагану Патрісія, який вдарив по західному побережжю Мексики, спровокували зливи та повені на півдні американського штату Техас. Сильні потоки води підняли і перевернули завантажений локомотив і зруйнували десятки будинків. Уряд Мексики заявив, що ураган пошкодив понад 3 тисячі будинків, але пройшов відносно далеко від великих міст. За даними дослідників, ураган Патрісія став найпотужнішим ураганом у північній півкулі за весь час проведення відповідних спостережень.